Змагалися сьогодні жінки і в Києві, і також на рівні з чоловіками. На кону міжнародний чемпіонат із рукопашного бою. Марічка Кагал докладніше. На манежі Олімпійського коледжу понад 200 спортсменів. І кожен хоче довести, що він найсильніший та найвправніший у рукопашному бою. Олег у перемозі переконаний. Хлопцеві 24, і за його плечима безліч перемог і звання майстра спорту міжнародного класу. Уже за 14 років абсолютно не нервничаю, як би вже привик. Я навіть, це для нас вже праздник такий, скажімо так, тому що навіть в період карантину, коли ось така ситуація у нас, збирається стільки людей, поміряться силою, і дуже від цього отримуємо великий кайф. На арені не лише хлопці, а й дівчата. Катерина – триразова чемпіонка світу. 11 років у спорті, проте хвилюється сьогодні навіть більше, ніж на закордонних змаганнях. Чемпіонат України іноді складніше виграти, ніж якийсь міжнародний старт, тому що у наших ребят есть определенный дух, которого нет у, например, у других стран. Потому что бьются до конца. Идут всегда до конца, до максимального уровня, до максимальных своих возможностей. Страх и все такое. Это все уходит на второй план, когда ты пересекаешь линию ковра. Серед учасників і переможці та призери Кубку президента України і чемпіонатів світу та Європи з різних видів єдиноборств, а також представники силових структур держави. Це один з найбільш динамічно розвиваючихся видів спорту, причому по всіх важливих напрямках. І як спорт вищих досягнень, і як спорт масовий залучає людей будь-якого віку, в першу чергу дітей, до здорового способу життя. Та мріють спортсмени не тільки про кубки та медалі. Головна мета – увійти до складу збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних змаганнях. Восени цього року в Києві відбудеться чемпіонат світу з рукопашного бою. Насамперед, це головна історична подія, бо таких чемпіонатів ще не було в Україні. Приїдуть гості з понад 30 країн світу. І ми повинні розуміти, що збірна команда України, незважаючи ні на що, повинна зайняти перше місце. Учасники змагань, які займуть перше та друге місця в кожній ваговій категорії, стануть потенційними кандидатами у члени збірної. Загалом до команди увійде до 50 учасників. Марія Кагал, Дмитро Курченко, подробиці телеканал Інтер.